Я повернувся із Збройних сил України і опинився в лаврі. Це було на прохання міністра культури, і він вважає, що є, крім Збройних сил і військових питань, зараз є не менш важливе питання Духовного фронту. І, можливо, і швидше за все, так, мій певний досвід і навички, і та інформація, якою володію, вона буде корисна на цьому напрямку. І те, що ми зробили майже вже за 3 місяці, це показник того, що ми рухаємося правильно, послідовно. Ми знаходимо дуже потужні ресурси всередині самого колективу, тому що заповідник надзвичайно потужний, надзвичайно багато високого рівня фахівців і команда потужна. І зараз ті задачі, які ставляться, ми просто в команді їх відпрацьовуємо в такий спосіб, який дозволяють рухатися системно і досягати, мені здається, непоганих результатів, в тому числі і по відродженню української лаври. Має бути чітка визначена стратегія. І це те, чого, як я бачу, не вистачало в лаврі. Зараз держава на державному рівні має випрацювати повну стратегію взаємодії між державою і церквою, тому що події останнього часу і якраз тієї війни, яка зараз точиться, вона показала, що релігія – це теж інструмент війни. І в цих умовах держава собі не може дозволити бути стороннім спостерігачем. Держава має бути активним учасником цього процесу і долучатися до формування те, що називається державної політики в цій сфері. Держава не фінансувала пам'ятки заповідника і ті пам'ятки, на які були покладені зобов'язання перед ЮНЕСКО. В той же час через Мінрегіонбуд виділялися там мільйони на фактично будівництво готельних корпусів для монастиря. Тобто така, знаєте, це в ті часи можливо було все. І відповідно, як могла розвиватися ця ситуація, тут надзвичайно багато варіантів. Треба, щоб ця історія, вона дійсно була системною і точно не шкодила державі. Те, що ми бачили від монастиря, вони шукали будь-яких корупційних, будь-яких елементів впливу для того, щоб повністю порушувати державну політику в цій царині. І, власне, основна мета, як я розумію, стратегічна мета монастиря і те, що я називаю церковних олігархів, полягала в тому, щоб лавру, власне, перетворити в резиденцію Московського патріархату, особливо патріарха Кирила. Є декілька звернень, в тому числі на вищі органи державної влади, про те, щоб виселити повністю музейні установи із заповідника. Про це є документи, є офіційне звернення. Табачник розписував ці документи на всі інші міністерства і шукали всі можливі варіанти. Ну і прямо про це казали ще в ті часи. Я особисто з тим цікався, що хотіли зробити резиденцію московського патріарха Кирила саме в лаврі, щоб це була його закордонна резиденція. Тому я розумію, до чого була ця політика монастиря і до чого була політика всієї Московської церкви по відношенню до національного заповідника Києво-Печерська лавра. Я хотів би окремо наголосити на надзвичайно важливому аспекті якому. Всі знають, що лавра – це монастир, що це пам'ятка, створена монахами там протягом майже тисячоліття. Але треба пам'ятати ще дуже важливий історичний факт, що через 3 роки виповниться 100 років заповіднику. І що все це збережено в найпоганіші часи, і в тому числі відновлено, відреставровано саме силами і колективом заповідника. 100 років колектив заповідника працював на те, щоб це зберегти, захистити. Держава має відновити контроль над тими пам'ятками, над тими святинями, які в свій час передавалися. І далі монахи мають до них мати доступ, здійснювати всі релігійні повністю обряди, всі служби, як це необхідно, щоб це не проривалося. Але щоб от таких звинувачень, які були, щоб цього не було.
щоб був повністю відновлений державний контроль за цими святинями, тому що ці святині належать всьому народу України. Більшість ченців, вони дійсно є українцями, мають частина з них дуже потужні такі проукраїнські погляди. Я впевнений, що держава і заповідник має знайти механізм взаємодії з цими ченцями. Є, звісно, частина ченців, які категорично не приймають будь-які зміни в суспільстві, які досі розповідають про русський мір, про благословляють Кирила. І насправді не є прихильниками України, а можливо є там якимись прихованими агентами, якщо не ФСБ, то «Руського міра» точно. І я сподіваюся, що і сам монастир знайде механізм очищення, і держава, і оновлений монастир, оновлені ченці, які поступово-поступово будуть долучатися до української церкви, православної церкви України, знайдеться механізм самоочищення. Московський патріархат отримав свій час від держави над умови, тому що вони не сплачували жодних податків. Вони не орендували ці приміщення, як орендують всі інші орендарі по всій країні. Вони отримували комунальні послуги по розцінкам, як для населення. Тобто це була надзвичайна протекціоністська політика державних органів по відношенню до Московського патріархату. І вони цим користувалися, і як ми тепер всі розуміємо, скористалися не на благо цієї держави, а якраз на благо іншої держави. Тому зараз ці питання мають бути чітко визначені, чітко прописані. Я дуже сподіваюся, що і Міністерство культури, як основний власник цих об'єктів, визначить ці правила. Там буде визначено чітко порядок використання цих будівель, споруд, що там має бути. Звісно, вся інфраструктура, яка необхідна, це і кафе, і ті магазини, в яких реалізовується церковна продукція, все це має бути. Але хотілося б, щоб ці церковні продукції була відсутня продукція країни-агресора і книжки або інші матеріали, які стосуються країни-агресора, щоб там був присутній українська ідентика. Православна ідентика. Мова не йде про те, що там це треба замінювати. Лавра на сьогоднішній день – це величезний, культурний, абсолютно складний, багатошаровий об'єкт, в якому поєднується інфраструктура, музейні об'єкти, дослідницькі об'єкти, учбові заклади, релігійна складова. Тобто все це поєднано в лаврі в 140 об'єктах, які мають абсолютно різне призначення, і вони мають між собою гармонізувати, а не протирічити одне іншому. Такі об'єкти, як лавра, в усьому світі, вони відіграють чи не головну місію в формуванні національної ідентичності, національної культурної політики, національної самоідентичності.